Після повномасштабного вторгнення на вулицях Закарпаття значно збільшилася кількість безпритульних собак. Однак оперативну ситуацію взяли під контроль зоозахисники. Ситуація в місті більш-менш стабілізувалася після того, як 2 роки тому почалася війна. І дуже привозили багато тварин, повикидували. Зараз ми стерилізуємо. По мірі можливості ми їх прилаштовуємо, але важкувато порівняно з тими роками, які раніше були, ми змогли прилаштувати набагато більше тваринок. Зараз у притулку знаходяться 82 тваринки, у той час як пункт тимчасової перетримки вміщує тільки 28 тварин. Наразі всі вони вигулюються, кормляться, за ними прибираються кожен день. Тиждень в основному ми можемо відловити 3-4 тварини, простерилізувати. І є такі тварини, які мають опікунів, то простерилізовану тваринку, яка має опікуна, ми повертаємо на місце відлову. Якщо тварина агресивна, кидається на людей, то тоді, звісно, ми цю тварину забираємо в пункт тимчасової перетримки, і там стараємося її соціалізувати, щоб потім можна було її прилаштувати. Однак часто люди збільшують кількість безпритульних тварин, викидаючи на вулицю своїх домашніх улюбленців. Хоча за вчинення таких дій особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Кодексу про адмінправопорушення є така стаття 89, де чітко зазначено, що залишення тварин в небезпеці карається штрафом, досить великим штрафом. Там йде, якщо це в другий раз або більше, як 2 тварини, то до 8,5 тисяч гривень. Також передбачено адміністративний арешт на 15 діб. На жаль, наших людей це не зупиняє. Люди далі підкидують цуциків, кошеняток. Нема дня, щоб не телефонували люди, що хтось їм під ворота підкинув, хтось парки, сквери, смітники. Часто у притулку опиняються старі собаки та коти, від яких відмовляються господарі, каже пан Юрій. Тварини доживають свій вік, вони вже глухі, сліпі, просто вивозять, лишають на автобусних зупинках і так далі. Ну, ці тварини, звісно, забираються з вулиці, вони попадають в пункт тимчасової перетримки тварин, де їх доглядають, на добування, на доживання. За словами спеціалістів, єдиний спосіб зменшувати кількість безпритульних тварин – це стерилізація домашніх улюбленців. Має працювати комплексний підхід до цієї проблеми. Тобто на законному, законодавчому рівні мають бути прийняті всі закони, які унеможливлять безконтрольне розмноження тварин. Тобто кожен власник тварини, він має знати, що він несе відповідальність не тільки моральну, а й майнову. Стерилізація – це єдиний гуманний метод, яким можна вирішувати численність безпритульних тварин на вулиці. Тож людям варто відповідально ставитися до своїх тварин та виважено приймати рішення перед тим, як брати котика чи собачку у свою родину. Адже, як показує практика, люди самі стають причиною збільшення безпритульних тварин.